Люди звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома, сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Тому сімейні питання зараз дуже актуальними стали. Сергій і Аліна Паламорчуки одружні вже 2,5 роки. Під час карантину їхні стосунки стали ще міцнішими, запевняє Сергій. Я би не сказав, що у нас якісь складнощі в зв'язку з цим виникли, ну, звичайно, крім фінансових. Але якщо брати наші стосунки один з одним, то вони навпаки покращилися. Сергій Паламорчук додає, під час карантину з'явилося більше часу побути разом і виконувати спільну роботу. Раніше я не так допомагав Алінці по кухні. От, маю можливість трошки більше допомогти, в основному домашню роботу всю вона робила, а я працював, так як я зараз менше працюю, тому що роботи не так багато, то вже маю можливість допомогти. Ну і звичайно, що відпочиваємо більше, наприклад, там переглядаємо певні канали про подорожі, тому що наше хобі – це подорожувати. Аліна Паламорчук вільний час використовує на своє хобі. І на речі, на які раніше просто не було часу. Наприклад, мені дуже хотілося навчитися краще малювати. Це моє хобі, одне із таких хобі, то я вчуся малювати також. Мені дуже подобається випічка, кулінарія. То дивлюся онлайн-уроки кулінарії і можу практикуватися. Ми всі люди, ми всі недосконалі. Настрій буває у кожного поганий, але якщо зосереджуватись на позитивному, а такого теж дуже-дуже багато, то тоді настрій такий. У період карантину головне не накопичувати негативну енергію і бути чимось зайнятим, говорить психологиня Альона Маремонська. Навчайте один одного, згадуйте своє дитинство, допомагайте якимось чином знаходитися і в межах спільної комунікації. Цього так не вистачало в сучасному світі всім, тому що всі були зайняті роботою. Це не значить, що ми повинні постійно робити все разом, бо ми знаходимося на одній території. Андрій Гюменний, Катерина Шевчук. Новини на Суспільному. Хмельницький.